something about what I felt. God knows it's sometimes hard. Насправді дуже-дуже класно було. Я, для мене Еліна взагалі приклад в плані і вокального мистецтва, і сцени, і взагалі це така людина, для мене реально великий приклад. І це було неперевершено. Ну, мені дуже подобаються такі проекти і сцена, і взагалі, ну, це такі враження класні, особливо, коли ти розумієш, що ти робиш це заради маленької дитинки, яка так хоче жити, тому я дуже щаслива, що є такий проект, і дуже щаслива, що я взяла участь у ньому разом з Машою і дітками, з якими ще я буду співати. Тримаю, це тобі. Рами. На пам'ять. Дякую. А тепер помахаємо.